Перемагай, радіючи, під таким давнім козацьким гаслом пройшов цьогорічний фольклорно-мистецький фестиваль «Борщівська вишиванка». Під час дійства його учасники збирали кошти на потреби воїнів АТО. Чого більше у відомому українському бренді «Радості» чи «Суму» дізнавалася Валентина Павлишин. Борщівська вишиванка – український бренд, відомий далеко за межами нашої країни. Традиційна сорочка вишита на полотні з льону бавовняними нитками. Таких сорочок у колекції вишиванок Борщівського краєзнавчого музею понад 100. Та завжди знайдеться виняток з правил, який стане раритетом. Жителі села Волківці передали в музей сімейну реліквію – сорочку, вишиту шовком. На борщівських сорочках практично вишиття шовком майже немає, лише деякі елементи вишиті. А оця сорочка майже повністю вишита вся шовком. Цікаво вона тим, що от шовком дозволяли собі вишивати лише багаті дівчата, бо бідна дівчина собі не дозволяла шовкову нитку купляти, бо шовк з давніх давен, він був дорогоцінною ниткою. І от саме про статус дівчини чи жінки, яка цю сорочку носила, говорили ці нитки, якими вишита ця сорочка. Ким була жінка, яка носила сорочку, вишиту шовковими нитками, відомостей немає. За легендами, у борщівському вшитті чорні кольори переважають через сум за загиблими під час татарсько-турецького поневолення. Та в кожному селі свої кольори та свій незабутній стиль. Гармаківська вишиванка ламає стереотипи. Коли поглянеш на ці квіти, сумувати не хочеться. Гармаківська вишивка є найкращою у Борщівському районі. Вона відрізняється своєю квітучістю, яскравими кольорами. І вона дуже пасує нашим гармаківським дівчатам. Ви такі ж самі життєрадісні, як і вишивка? Так, гармаківка така вся життєрадісна, як вишивка. Чому ви так стверджуєте? Що ви любите? Любите гостей, любите прийматися? Ні, любимо прийматися, любимо танці наші, народні, українські. Сьогодні будемо гуляти. За іншими легендами, чорний колір символізує родючу землю. Буйно квітнуть не лише сорочки, а й спідниці, розшиті бісером. Від дівчат шупарки не відвести очей. Багато часу треба, щоб таку спідницю розшити? Так. Так. Скільки часу? Ну, приблизно мені робили півроку цю спідницю. Достатньо бути лише гарною? Чи треба ще бути гарною господинею? Треба бути ще гарною господинею, добре вміти готувати і одягатися теж гарно. А що готуєте? Що привезли на цей фестиваль? Українські страви, борщ, вареники. Постаралися зібрати кошти, накупити багато м'яса для борщу. Дорого, зато смачно. У сусідньому наметі солодощі, оздоблені українською символікою. Виручені від їхнього продажу кошти школярі передадуть волонтерам для потреб українського війська. Частиною заробітку готові поділитися і знані майстри сусідніх районів та областей, які привезли свої вироби на ярмарок. Неподалік учасники народного аматорського обрядово-фольклорного ансамблю «Калина» села Мушкетівка плетуть маскувальну сітку. Кому ви її передасте? Воїнам. Воїнам АТО. Через волонтерів і також тим, хто їм допомагає. Ми збирали багато коштів, робили концерти благодійні. Ми робили і 40 день Небесної Сотні, річницю Небесної Сотні. Ми збирали гроші, схід села, і концерти ми робимо, і то, що здаємо для воїнів АТО. Поруч – майстер-клас з приготування страв для воїнів АТО. Ті, кому доводилось харчуватися в польових умовах, діляться враженнями. Розмірковують, що у кухні найважливіше. Щоб було калорійно і смачно. Як досягти калорійності і смачності? Ну як? Щоб було гарно, від душі було готовано. Уху варили, грибу ловили, так, уху варили. Сало, якщо було. Ну таке, картопля. Для нас надзвичайно важливо, щоб кожен захід, який відбувається в Тернопільській області, був прив'язаний до тих подій, які мають місце сьогодні на сході України. Наше завдання – перемагати радіючи. Це була ключова фішка української повстанської армії, українських січових стрільців, українського козацтва. І це дає нам наснаги і перемогу. Бо тільки будучи впевненим, вірячи в свою перемогу, ми зможемо перемогти. Як думаєте, скільки коштів сьогодні зберуть? А я не можу сказати, це все від людей залежить. Кожен, це залежить, скільки людей буде, а людей буде багато. Дасть Бог погоди, буде добре. Та справа природа вирішила взяти реванш. Пішов зливний дощ, який тривав понад годину. Природні перешкоди не зіпсували святкового настрою.